Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. I know it's a little bit too much for sure. So cold, but we're always coming back for more. Egos in this wicked game, it's all for sure. Oh, I've got you. If we figured out what it's on. Честь побажати маленьким і великим спортсменам наснаги, нових перемог, нових рекордів, залишатися здоровими і щасливими в тому напрямку спорту, який ви обрали. Але в першу чергу я хочу привітати тренерів і батьків, тому що кожна перемога їхніх діток для них набагато цінніша і важливіша, ніж їхня власна, тому що вони вкладають ваш успіх, всі свої сили, тому що вони мріють про ваш успіх більше, аніж ви. Ажмеринська міська територіальна громада, міська рада, виконавчий комітет та секретар міської ради зроблять все можливе для того, щоб у вас було все, щоб здобувати нові перемоги. Сьогодні честь вітати вас з цим чудовим святом і побажати вам міцного здоров'я, успіхів у своїх перемогах і подякувати вашим батькам і вам, що ви обрали цей путь, і вашим тренерам, які віддають вам частичку себе для того, щоб ви перемагали.